Тихо. Так, ну спочатку лінійні розміри це вимірюють лінійні розмір руки від надплечового відрізка до кінця середнього пальця руки, і середні розміри людей це приблизно 64 сантиметри, а розміри ноги це вимірюють від землі до великого вертлюга стегнової кістки, це зазвичай ну, в середньому 84 сантиметри, тобто як бачимо нижня кінцівка довше на 20 сантиметрів за верхню. Функції верхньої кінцівки – це охоплення предметів і точні рухи, а нижня кінцівка пристосована для підтримки ваги тіла людини і ходіння. Наступне – це рухливість, це пов'язане із особливостями будови суглобів. І варто сказати, що у верхній кінцівці 33% головки плечової кістки заходить у суглобову западину, і також там є відносно нещільний волокнистий шар суглобової капсули, і це все забезпечує високу рухливість у суглобі. А для підтримання стабільності необхідний відповідний тонус обертальної манжети плеча, і до це група м'язів мускулюс супраспінатус, інфраспінатус, терес мінор і субскапулярис, які власне її підтримують. Цей суглоб. Також про нижню кінцівку, то там, на відміну від верхньої кінцівки, більше 50% головки стегнової кістки залягає у плечовій западині. І взагалі цей суглоб є дуже конгруентним, тобто дуже співпадають суглобові поверхні. І суглобова капсула містить щільні волокна, і дислокація головки стегнової кістки трапляється тільки у дуже тяжких травматичних випадках, і це стається не настільки легко, як у верхній кінцівці. І також у нижній кінцівці є багато підтримуючих м'язів, але там немає цієї так званої обертальної манжети, яка присутня у верхній кінцівці. Так, ну тут трошки погана якість, я не знайшов кращої. Це відмінності у суглобах верхньої і нижньої кінцівки. Ну, наприклад, у верхній кінцівці променева і ліктьова кістка мають суглоби. Це проксимальний і дистальний радіоулярний суглоби, і тому вони рухомі одна відносно одної. А у нижній кінцівці там великогомілкова і малогомілкова кістка нерухомі одна відносно одної. Ну, але суглоби є між ними? Ну, так. Як називаються суглоби між великогомілковою і малогомілковою? Тібіофібулярис. Він один суглоб, а це зверху тібіофібулярис, а знизу? Ну, дистально. А знизу... Артикуляція, як називається? Таранний сустав його ще називають. Талокрураліс. Талюс – це гомілка. Крус – це гомілка, талюс – це надп'яткова кістка. Варто запам'ятати. Окей, наступний, давайте швиденько. Так, ну тут кровопостачання, ну взагалі особливості суглобів ліктьового і колінного. Ліктьовий суглоб він утворений відповідними частинами трьох кісток: це виростком плечової кістки, проксимальними наростками ліктьової і променевої кісток. І забудовою цей суглоб складний. Він складається із трьох окремих суглобів: це плечо ліктьовий, плечо променевий і проксимальний. Я вже казав далі. Так, ну давайте не з наступний слайд показуєте. Кровопостачання. Так, далі за це говорили дві-три кістки. Далі. Три тут. Так, це також вже говорили. Ну, групи м'язів. Тут я ще можу за кровопостачання і нервацію там сказати більше. Тільки те, що на малюнках показуєте і коментуйте. Ну, плече містить передній і задній відділ. Групи також м'язів, так? Далі. Переключати на наступний слайд. Звичайно. Вони ще постачаються передній відділ постачається плечовою артерією. Де вона тут показана? І ми її тут не бачимо. Наступний слайд. Не, да, тільки те, що ви можете прокоментувати на картинках. Так, це передній відділ стегна.
передня група м'язів стегна. Також там є присередня група. І все залежить від функції приведення. Так, окей, далі. М'язи, наступне слайд. Зараз це. Так, чекайте, бо я вже не. Це 12 слайд. Так, це передпліччя. Тут передня група м'язів, це група флексів. Прекрасно, є групи м'язів. Давайте наступне. Ось. Так, є задній. 13. Так, 13-й це відділи м'язів гомілки. Тут також 4 групи. Який ресурс, з якого ви взяли цю картинку, знаєте, пам'ятаєте? Так, ну це та програма 3D комп'ютер. Окей, значить, дивіться, от ви, Вікторія, використовувала ще там. От зберете таку картинку, Complete Anatomy, там у вас було попередній. Поставте значок, що це з Complete Anatomy. 3D, сюди 3D анатомія. Тобто, це називається академічна доброчесність. Ви використовуєте якийсь ресурс і посилаєтесь на нього. Окей? І в майбутньому використовуєте максимально саме такий метод. Щось десь використали, поставте, що ви там його взяли. 14-й наступний. Так, ну тут я не буду називати всі артерії, але відмінності між артеріями верхньої і нижньої кінцівки, що спочатку подібності, це що єдина велика артерія заходить у верхню кінцівку через пахову ямку, а нижню кінцівку через стегновий трикутник. Також... Це вже було. Так, да, далі. От тільки зупиніться на цій картинці, дивіться. Каналіс інгвіналіс, лігаментом інгвіналі показано, так? От мишкою, так? Дуктус сперматикус проходить у чоловіків. Що там проходить у жінок? Кругла маткова зв'язка. Окей, прекрасно. Далі. І ще варто додати, що відмінності, що у паховій ямці пахова артерія захищена паховою фасцією, а у стегновому трикутнику стегнова артерія досить незахищена, вона може легко пошкодитися. Дякую, Дар'я. 15-й тут, ну тут це артерія, це просто детальніше, я не буду за це розказувати. Також вени, подібності, те, що вони супроводжують відповідні артерії у верхній і нижніх кінцівок, це вени комітантис, і зазвичай йде одна артерія і дві вени разом. І відмінності, те, що тут у вена цефаліка у верхній кінцівці, вона відповідає великій підшкірній вені у нижній кінцівці, але у верхній кінцівці вона розташована латерально, а тут медіально. Так, ну це лімфовідділ. Лімфатичні вузли, прекрасно. Далі. Це ми бачили, це ми знаємо. Так, так, ну і нерви тут. Як на латині сідничий, а як на латині сідничний? Сідничний – це ісхіалікус, а сідничий – глютеус. Глютеус сідничний, так? Так. А сідничий – це ісхіадікус. Ісхіадікус, так. Сідниці – глютеї, так? Так. Окей, дякую за увагу. Дякую за увагу.